сьогодні ми говоримо про східний Новий рік, зокрема про японський, піднімаємо тему Японії. Я хочу сказати тобі, Вітю, що в Японії життя набагато вище за рівнем, ніж в Україні. Ось, наприклад, у них пенсійний фонд набагато більший, ніж в усьому світі. Ось так, бачите. Ну, я хочу сказати тобі якось, нам до Японії ще далеко і бігти, і йти далеко. Тому пропоную все ж таки поговорити про пенсійний фонд в Україні. Тим паче, що у нас тоді вже є гість, який з цього приводу у нас професійно. Я хочу навіть сказати, що не просто гість, а чарівна гость, яку мені просто приємно представити. Вікторія Іванова, заступник начальника відділу обслуговування громадян управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаїв. Доброго ранку. Доброго ранку. Прямо вирвала мене з вуст. Хотів представити. Хотів представити, вона отак. Ну, добре, тоді я перше питання поставлю. Давай. А дійсно, говоримо сьогодні про пенсійні реформи. Пенсійні реформи в Україні відбуваються, але все ж таки мінімальні виплати, які вони будуть у 2016 році? Ну, згідно закону України про державний бюджет, номер 928 від 25 грудня 2015 року, було встановлені такі прожиткові мінімуми для непрацездатних осіб, які втратили працездатність. На 1 січня 2016 року це 1073 гривні, на 1 травня 2016 року ця сума складатиме 1130 гривень і на 1 грудня 2016 року ця сума складатиме 1208 гривень. Мінімальна заробітна плата у нас також підвищилася. На 1 січня 2016 року вона була 1378 гривень. На 1 травня 2016 року вона складатиме 1450 гривень. І з грудня 2016 року вона підвищиться, стане 1550 гривень. Хотілося б, звичайно, з такими кроками, щоб вона підвищилась кожного місяця, як і пенсія, так зарплата. Забагато ти хочеш, Вітю. Знаєш, встановили мінімальні виплати, а ось нам відомо, що з квітня минулого року працюючим пенсіонерам пенсійні виплати було припинено. Як ця ситуація зараз? Ну, норма цієї дії також була продовжена на 2016 рік. Це було передбачено законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, номер 911 від 24 грудня 2015 року. І саме в Україні був продовжений особливий статус виплати пенсії для працюючих пенсіонерів. Тобто пенсія працюючим пенсіонерам виплачувалась в розмірі 85% пенсії, але вона не повинна була перевищувати 150% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто, скажімо так, не, щоб не забагато було. Ось так. Дійсно. Тобто бачимо, що буде і в 2016 році повністю так діяти, і, скажімо так, ця норма буде продовжуватися наступні роки. Так. І ще, що цікаво, пенсія не буде виплачуватися в повному розмірі, якщо вона була призначена за спецзаконами. Це закон України про державну службу, про прокуратуру, про судоустрій та статус суддів. Щодо цього питання, також знаю, що у нас є, невеличкий матеріал, так, який матеріал ми просимо вивести на наші телеекрани. Для того, щоб телеглядачі змогли побачити, ви змогли прокоментувати його, так? Щодо оподаткування пенсії. Я вам розкажу приклади, щоб було краще дізнаватися. Якщо пенсія нарахована для працюючого пенсіонера складає 1800 гривень, до виплати за законом належить 85% пенсії, але в сумарному вигляді вона складає суму 1530 гривень. У відомість на виплату пенсії сума ж повинна піти не менше, ніж 1611 гривень. Тобто фактичне зниження пенсії складає тільки 189 гривень. Приклад другий, коли нарахована пенсія працюючого пенсіонера становить 2500 гривень. До виплати, якщо ми знаємо, це 85% йде, а саме це 2125 гривень. Така сума і пішла у відомість. Тобто фактичне зниження у нас склало, зараз я вам скажу, 375 гривень. Тож, а мені цікаво, які умови отримання податку на доходи фізичних осіб, якщо цей дохід перевищує 4134 гривні? Згідно закону України про внесення змін до Податкового кодексу України номер 909 від 24 грудня 2015 року змінився неоподаткований мінімум для обчислення розміру пенсійних виплат. На 1 січня 2016 року ця сума складається із трьох мінімальних заробітних плат. Тобто це сума 4
4134 гривні. Угу. І сума пенсії понад 3 мінімальних заробітних плат, це сума, яка я вам сказала, з неї утримується 15% податкового збору та 1,5% військового збору. Угу. Можемо навести також практичні приклади. Приклади ще є, так? Любимо, коли ілюструють. Воно краще зрозуміло. Так, так, наступний приклад просимо вивести на екран, ну і, звичайно ж, вас прокоментувати. Ти знаєш, Юні, я ось хочу запитати, ми говоримо сьогодні про пенсійне забезпечення, про те, які виплати, які утримання податку від доходів. А ось як люди, які або вже пенсіонери, або ще тільки збираються на пенсію, або навіть такі молоді люди, яким ще до пенсії далеко, можуть переглянути свої доходи, яка має бути пенсія, чи утримується вона, чи забирається з вашої заробітної плати? Ну, у нас пенсійний фонд має таку можливість надавати допомогу майбутнім пенсіонерам і просто пенсіонерам у вигляді веб-порталу. На веб-порталі майбутні пенсіонери. Так, майбутні пенсіонери можуть дізнатися про нараховану роботодавцем заробітну плату, що дуже цікаво. Угу. Наявні ті, хто вже є пенсіонерами, можуть дізнатися будь-яку інформацію зі свого пенсійної, зі своєї пенсійної справи, свій стаж, свою пенсію, розмір пенсії. Це дуже цікаво і, думаю, це допомагатиме і майбутнім пенсіонерам, і пенсіонерам. У нас є навіть скріншот цього веб-порталу. Так, і зараз можете побачити, дорогі глядачі, що ви? А також запитати у вас, як зареєструватися на цьому веб-порталі. Ну, це дуже просто. Ми запрошуємо усіх бажаючих прийти до Пенсійного фонду України Заводського району, зареєструватися. Ми знаходимося за адресою проспект Жовтневий, 55Є. 308 кімната і мати при собі тільки паспорт та ідентифікаційний код. Ви сказали в Заводському районі, а ось ті, хто знаходиться в іншому районі міста Миколаєва за пропискою? Ми також запрошуємо, ми надаємо такі послуги. Тобто реєстрація тільки в вашому відділенні? Ні, це може бути і Центральний пенсійний фонд, і Ленінський. Тобто можна або у своє відділення, або у ваше, неважливо, за або лише зареєструватися, списки у вас є. Да. Ось так. Так. Ну, найголовніше, що просто можна все зробити, зареєструватися, ну і, звичайно, що отримувати доступ до інформації, а не виходячи зі свого дому. Отож, майбутнє ти моя старенція, старушенція, давай реєструйся, будеш трясти вдома вже своїми кістками. Я, як майбутній пенсіонер, звісно, хочу зареєструватися для того, щоб дивитися за тим, які надходження у пенсійний фонд ідуть від... Контролювати, чи з нашої заробітної плати. Ось я бачу, що ти зараз з планшетом. Так. Багато людей можуть користуватися за допомогою або стаціонарного комп'ютера, або планшету, або смартфону. Я думаю, що навіть діти можуть користуватися. Так. Тим паче, що я хочу подякувати все ж таки нашій гості, прийти до твої, до того, до чого ти все ж таки ведеш. Сьогодні в нас сьогодні в нас була Іванова Вікторія, заступник начальника відділення обслуговування громадян управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаєва. Дякуємо вам. Дякую. Сподіваємось, не остання зустріч. Тим паче, що кожного разу нам вдається дізнатися щось нове. Дякуємо вам.